Є сподівання, що Ужгород вийде з червоної зони принаймні на час другого туру. Бо тут, я вважаю, існує певна політична доцільність, враховуючи, що один з небагатьох випадків, коли на посаду міського голови обласного центру претендує представник правлячої партії. І нехтувати цим, я думаю, не будуть. І в мене особисто є сподівання, що вибори таки відбудуться, а там будуть дивитися в залежності від ситуації, можливо, і знов буде оголошена червона зона. Результат вийшов доволі очікуваний, тобто шансів в першому турі перемогти у Андрієва не було. От, і що саме в другому турі конкуренцію йому складить саме Віктор Шадєй, який зовсім недавно став представником саме партії «Слуги народу». І певний час, принаймні зовні, цього він не афішував. Тобто білборди були рожеві, а не зелені. Але це його вибір, вибір тих людей, які його оточують. І, на мій погляд, боротьба буде доволі цікавою, враховуючи наявність адміністративного ресурсу, інших можливостей у діючого мера. З іншого боку, доволі велика опозиційна складова серед виборців. І для багатьох, скажімо, перехід Шадєя до партії «Зелених» був сприйнятий не позитивно. Втім, коли йдеться про вибір між двома поганими, то, можливо, це спрацює саме на користь Шадєя. Бо кількість незадоволених мерством Андрієва доволі велика. Отже, але це не означає, що однозначно може перемогти саме Шадій, бо ще раз повторюю, що у Андрієва теж є певний електорат свій, який теж його, можливо, не дуже поважає, але вважає, що ну, хоч щось в Ужгороді робилося. Не доробилося, як от тут ми бачимо на площі Петефі, але, тим не менш, от такий мотив буде присутній. Ну, я не кажу про недоказові речі стосовно різних незаконних шляхів отримання голосів, хоча про це казали в 2015 році, коли Андрієв переміг вперше. Отже, подивимось.